Хмельничанка Ольга Качур прийшла до лабораторії обласної лікарні здати загальний аналіз крові. Сімейний лікар попросила здати загальний аналіз крові. Ми хворіли ковідом, і після ковіду хочу перевірити загальний стан організму зараз. Відтепер у лабораторії є апарат, яким за 30 хвилин можна виявити наявність чи відсутність антигену і антитіл до вірусу COVID-19, розповідає лікарка-лаборант-імунолог Тетяна Крамер. Каже, це спрощує та пришвидшує госпіталізацію пацієнтів, які поступають до лікарні. Цей аналізатор поступив до нас у жовтні місяці. За цих неповних 3 місяці у нас вже обстежено 251 людина на наявність антигену до вірусу COVID-19 і 825 людей на наявність антитіл до вірусу COVID-19. Для точніших досліджень закупили для лабораторії сучасний біохімічний автоматичний аналізатор вартістю 1 400 000 гривень, розповідає завідувачка клініко-діагностичної лабораторії Людмила Шевчишина. Цей аналізатор унікальний тим, що він може за годину проводити 600 біохімічних досліджень. На цьому апараті ми виконуємо біля 30 біохімічних методик. Ну, а саме обстежуємо печінкові проби, робимо нерковий, білковий спектр, мікроелементи. Встановили у лабораторії ще імунохімічний аналізатор за 2,5 мільйони, додає Людмила Шевчишина. Каже, це дуже високотехнологічний апарат. Проводить дуже багато лабораторних досліджень, а саме гормони щитоподібної залози, статеві гормони, антитіла до різних інфекцій, таких як гепатити, СНІД, сифіліс, торч інфекції. На цьому апараті також ми плануємо в подальшому, коли в нас буде запущена трансплантація органів, ми плануємо на ньому робити імуносупресори. За словами Людмили Шевчишиної, лабораторія ще отримала амплифікатор для ПЛР-досліджень. Тетяна Воронцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.